Лабораторна робота номер 1. Вивчення теплового балансу за умови змішування води різної температури. Ми ознайомимося з будовою та принципом дії калориметра, визначимо кількість теплоти, віддану гарячою водою, і кількість теплоти, одержану холодною водою в результаті змішування води різної температури, та порівняємо результати. Наливаємо в мірний циліндр 40 мл холодної води та за допомогою електронного термометра вимірюємо її температуру. Занурюємо датчик електронного термометра так, щоб він зайшов у воду. І вимірюємо температуру. Температура холодної води записуємо до таблиці. Т1 – 21 градус. Тепер наливаємо в калориметр невелику кількість гарячої води і вимірюємо її температуру за допомогою термометра. Чекаємо встановлення теплової рівноваги. Так, далі в нас температура не змінюється. Записуємо отримане значення температури гарячої води до таблиці. Тепер переливаємо холодну воду з мірного циліндра в калориметр. Не маючи термометра, легенько її помішуємо. І чекаємо встановлення теплової рівноваги для того, щоб виміряти температуру суміші холодної і гарячої води. Так, теплова рівновага встановилася. Записуємо значення до таблиці Т. Температура суміші гарячої і холодної води. Тепер виймаємо термометр обережно, вкладаємо його в сторону, якщо є футляр у футляр, але протерши попередні. І переливаємо в мірний циліндр всю воду з калориметра для того, щоб визначити її загальний об'єм. Так, вимірюємо об'єм води загальний. Записуємо загальний об'єм води до таблиці. Тут у нас В1 – це був об'єм холодної води. В – загальний об'єм. Обчислюють, скільки було в нас гарячої води – В2. Далі залишилися обчислення. Треба обчислити відповідно масу гарячої води, масу холодної води М1 і масу гарячої води М2. Зверніть увагу, в таблиці маса подана в кілограмах, тому ми пам'ятаємо, що 1 мл води – це 1 грам. Відповідно, якщо ми хочемо перевести це значення в кілограми, то ділимо на 1000. Далі обчислюємо кількість теплоти, яку віддала вода, яку отримала вода холодна, так, і віддала вода гаряча. Відповідно, формули для обчислення кількості теплот для води Q2 для гарячої води
Відповідна формула, зверніть увагу. Так. І для холодної води формула, звертаємо увагу. Заповнивши таблицю, записавши значення Q1 і Q2, робимо висновки. Ми порівнюємо ці кількості теплот і за пунктом аналіз результату експерименту записуємо висновки.